Добрий вечір. В ефірі новини на ОЯ Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Далі про таке. Станом на 18.00 дитячий садок та багатоповерхівка в Інгульському районі залишаються без тепла. На Соборній площі триває підготовка до новорічних свят. Дитячий садок на Квітневій та багатоповерхівка на Нагірній 11 залишилися сьогодні без тепла у Миколаєві. Порив тепломережі стався на вулиці Нагірній між 17 та 19 будинками. Аліна Кафтан – завідувачка дошкільного навчального закладу номер 66 міста Миколаєва. Від 10-ї години припинилася подача тепла до дитячого садка через порив теплової мережі. Завідувачка каже, сьогодні у дитячому садочку перебувало 109 дітей. На сьогоднішній день температура знизилась тільки на 1 градус. Кожна вікова група забезпечена обігрівачами. І так ми підтримуємо тепло. Сьогодні в групі, зараз на даний момент, від 18 до 19 градусів. Відповідно до санітарного регламенту це допустимо. Як буде завтра, це вже будемо орієнтуватися по завтрашньому дню. Яна Кучеренко – мешканка будинку на вулиці Нагірній, 11. Жінка говорить, коли повернулася додому, відчула, що в квартирі стало прохолодніше. Сьогодні сталася якась поломка, аварія, і вже батареї холодні, і зараз становиться у квартирі дуже прохолодно. Ми будемо грітися тим, що в нас є. Це електричні прилади. УФО і кондиціонер. Ірина Лаврович також мешкає в будинку на вулиці Нагірній, 11. Жінка говорить, сьогодні зранку батареї були ледве теплі. Альтернативної можливості опалювати квартиру жінка не має. У нас немає фінансової можливості, оскільки я ніде не працюю. У нас тільки працездатний тато, чоловік мій. Він годує і мене, і себе, і ми не можемо вмикати побутові електроприлади. Тому я намагаюся тепліше одягатися і ходити там в одязі, в светрі. Порив тепломережі стався на вулиці Нагірній між 17 та 19 будинками. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, скільки часу триватиме ремонт тепломережі. Ситуація стандартна, нічого критичного тут такого нема. Люди працюють, усе ми усунемо до вечора, як треба. Олександр Грей, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 17.30 ремонтні роботи тривають. Про це повідомив директор підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. На Соборній площі стартувала підготовка до новорічних свят. Розпочався монтаж ковзанки. На площі встановили 15 торговельних будиночків. Взимку тут працюватиме ярмарок, де продаватимуть гарячі напої та страви. Вантажівка привезла новорічні атрибути, якими прикрашатимуть споруди. Цьогоріч ковзанку встановлять на самій площі, а не поряд, як у минулому році. Її площа 40 на 20 метрів. Виконує роботи товариство з обмеженою відповідальністю «Атракціон Інвест». Співробітники фірми-виконавця з журналістами не спілкуються. Не на камеру говорять, ковзанку встановлять протягом 3 днів. Головна ялинка цієї зими буде одна і стоятиме на Соборній площі поблизу міськради. Встановлювати її поки не почали. Телефоном у коментарі нашим журналістам начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров розповів, на Соборній стоятиме 22-метрова ялинка, яку міськрада придбала у 2017 році. У цьому році у центрі міста буде одна ялинка на Соборній площі. Ялинка, яка встановлювалась раніше в Каштановому сквері, вона поїхала до Корабельного району, буде там радувати мешканців Корабельного району. І буде встановлена біля Палацу культури Корабельний. Будуть світові скульптури, потрохи оновлюємо кожен рік, там щось докупаємо. Буде все, що було у минулих роках, і ще щось новеньке. Явину почнуть встановлювати у грудні. Відкриття відбудеться на День Святого Миколая. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 22 грудня на Миколаївщині відбудуться місцеві вибори. 28 листопада територіальні виборчі комісії прийматимуть рішення про реєстрацію кандидатів у депутати, кандидата на посаду сільського, селищного голів. Наразі правопорушень не виявлено, розповіла радниця з юридичних питань Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування Наталія Баланюк.
Миколаївській області 22 грудня планово ми очікуємо вибори. Судових процесів у нас по цим трьом громадам відсутні, тому ми чекаємо без ніяких різних там інцесів все ж таки провести спокійно, щоб люди проголосували ці вибори, обрали своїх голів, депутатів і надалі працювали вже як об'єднані територіальні громади. Нагадаємо, на вибори йдуть три об'єднані територіальні громади – Дорошіївська у Знесенському районі, Веснянська та Мішково-Погорілівська ОТГ. Пожежа на літаку. Рятувальники та співробітники Миколаївського міжнародного аеропорту тренувалися гасити пожежу на повітряному судні. За легендою, диспетчер комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» отримав повідомлення від екіпажу І-86 про те, що при заході на посадку літака не випущено шасі. Командир повітряного судна прийняв рішення на посадку літака на злітно-посадкову смугу. Добрий день. Я командир повітряного судна Іл-76, бортовий номер 766-36. Терплю бідствія, не випускаються шасі. Буду робити аварійну посадку в міжнародному аеропорту Миколаїв. Прошу допомоги. На борту літака екіпаж 4 людей, запас палива 5 тонн. Розрахунковий час посадки за 30 хвилин. Під час аварійної посадки виникла розгерметизація паливних баків лівого крива та загоряння палива. Екіпаж не в змозі самостійно покинути літак. За викликом номер 2 направлено підрозділ Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби. Приблизно за 10 хвилин до аварійної посадки пожежні автоцистерни встановлено на пожежні гідранти для забору води та проведено оперативне розгортання в сторону злітної смуги. Рятувальники подали лафетні стволи на охолодження корпусу. Екіпаж евакуювали. Особовий склад провів пінну атаку. Екіпаж літака передали медичній службі аеропорту. Надо натяжка надо. Держи, держи. Сейчас пойдет натяжка. Держи. Все хорошо. Пускать? Все, да, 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 пускай. Руки, руки там. Стас, все, пускай. Рятувальники ліквідували умовну пожежу на площі 1000 квадратних метрів. Були проведені навчання на міжнародному аеропорті Миколаїв. По тактичному задуму літак за 30 хвилин до посадки передав про видвиження шасі. По тактичному задуму також після того, як він приземлився, було розлито паливо на площаді 1000 метрів квадратних. До гасіння умовної пожежі задіяно 10 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. На гасіння було подано 2 лафетні стола, а також 2 ГПС-2000. З поставленим заданням особовий склад впорався. Особовий склад аеропорту підготував злітну посадову смугу. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Мовною омбудсменкою стала Тетяна Монахова, завідувачка кафедри журналістики Інституту філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили, що в Миколаєві. Інформацію кореспондентам Суспільного Тетяна Монахова підтвердила телефоном. Міністерство культури, молоді та спорту внесло на розгляд Кабінету міністрів кандидатуру Тетяни Монахової на посаду повноваженого із захисту державної мови, відповідно до статті 50 Закону України про захист української мови як державної. До конкурсу було допущено 11 кандидатів, які надали документи про наявність вищої освіти, володіння державною та англійською мовами, а також мали досвід правозахисної діяльності та захисту державної мови, відповідний освітній і професійний рівні. З Миколаївського зоопарку сьогодні відправили до Грузії європейського зубра на прізвисько «Мустанг». Мустангу 2 роки. Тварина народилася у Миколаївському зоопарку. Цей вид занесений до Міжнародної та Червоної книги України. Спеціальну клітку для транспортування встановили в притул до виходу з вольєру. Мустанг майже одразу до неї зайшов.
Сьогодні здійснюється погрузка тварини. Вона відправиться в Чорноморськ. Звідти паром і в Батумі. А далі вже в Тбілісі. Такий його маршрут руху. Тварина передається безкоштовно. Сторона, що приймає, сплачує лише всі витрати, пов'язані з перевезенням. І оплатили нам клітку, яку ми замовили. Вони самі замовили машину. До Тбілісі тварину відправляють відповідно до європейської програми збереження зникаючих видів тварин. За завантаженням спостерігають митники. Досить важко вивезти і завести тварину, оскільки існують певні обмеження. Згідно до конвенції CITES існує три списка. Відповідно до списка нам потрібні або дозволи на імпорт, або дозволи на експорт, або відсутність дозволів, якщо вони в першому списку. І наявність цих документів і збільшує час перевірки декларації та саме час на підготовку до цієї декларації. Погруження зубра відбулося згідно чинного законодавства, документи надані були всі, але треба внести зміни для того, щоб вони успішно перетнули кордон в Одесі і були направлені до Грузії. Кількість зубрів у дикій природі почала зменшуватись в першій половині 20-го століття. В першу чергу, звісно, їжа. В першу чергу це їжа. Йшла війна, ніхто не думав про збереження виду. Люди думали, як виживати. До того ж, не було такого потужного руху по збереженню тварин. Люди дуже споживацьки ставились до навколишнього середовища. Транспортування миколаївського мустанга до Тбілісі планують завершити за 5 діб. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра після 18-денної паузи розпочнуть виступи команди баскетбольної чоловічої суперліги «Парі-матч». Перший матч відбудеться у Миколаєві. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні зустрінеться із Запоріжжям. Нагадаємо, 4 жовтня проти цієї команди підопічні Віталія Чернія розпочали сезон. У виїзному матчі «Миколаїв» зазнав поразки 84-73. Зараз, якщо враховувати Кубок України, «Корабели» мають у своєму активі триматчеву переможну серію. Здолали «Київбаскет» і двічі перемогли «Кривий Ріг». У чемпіонаті на рахунку миколаївців 2 перемоги і 6 поразок. У Запоріжжя на одну гру більше – 3 перемоги і 6 поразок. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія». Початок о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання інформація цього випуску. Бажаю вам вдалого завершення вечора. До зустрічі в ефірі.